Друзі, всім привіт! Ну що, зараз буде відео про вас. Не про Скабєєву, Соловйова, ні про Путіна, ні про Шуфрича з Бойка, а саме про вас. Про тих, хто наближає нашу перемогу разом з нами в Гончаренко-центрах. Це буде звіт за роботу Гончаренко-центрів за лютий місяць. І дуже важливо, не викликайтесь зараз, не переключайтесь. Не забувайте, що монетизація цього каналу йде на Збройні Сили України. І все, що ви зараз почуєте, додивившись до кінця, ви будете знати, що ви зробили і свій внесок в те, щоб більше допомоги отримали Збройні Сили України. Ну і переселенці, і всі інші, хто цього потребують. Зараз дуже важливий звіт за дуже важливий історичний для нас місяць лютий. І так, друзі, за цей місяць, взагалі з початку вторгнення, за цей рік ми передали 61 авто для Збройних сил України. 61. І це і морські піхотинці, і спецпризначенці, і артилерісти, і мотострілки, і всі-всі-всі, хто потребує цієї підтримки. І в лютому місяці 5 автівок відправилося до наших героїв. І хочу, щоб ви подивилися їхні обличчя. Наскільки їм це важливо і приємно. Що від імені військової частини А4598 оголосити подяку Олексію Олексійовичу Гончаренко, народному депутату, за його наполегливу працю в зміцненні Збройних сил України за допомогу нашій військовій частині, а саме придбанні сюдихіда автомашини, яка вже сьогодні йде в роботу працювати на нові. А я хочу додати, дякую дуже. А я хочу додати, по-перше, це авто придбали разом Гончаренко Центри та Вадим Тепліцький. Вадиму, дякую тобі. Дуже приємно мені це. А ще хочу сказати, ось цим козаком, цим нашим воїном, ми знайомі з 2014 року. Ще тоді колись під Маріуполем. То такі є місця. Маріуполь, Гнутова. І це дуже в одному бліндажі разом ночували. І от зараз зустріти знову, це настільки приємно. І це найкращі люди України. Друзі, ми всі маємо їм допомагати всім, чим можемо. Бо це люди, які вже 9 років боронять наше з вами, тримають на своїх плечах наше небо над нами, друзі. Всі допомагаємо разом. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо. А конкретно це авто йде Військово-морським силам України, одному з авіаційних підрозділів. Дуже потрібна їм вона і дуже важливо. Ну а наше завдання – допомагати ЗСУ і робити все, що можемо. Даний автомобіль буде виконувати завдання в нашому підрозділі. Підрозділ знаходиться на передній лінії, виконує завдання в польових умовах, тому автомобіль саме такого класу, великої проходимості, габаритний. Дуже потрібен в тих місцях, де ми виконуємо бойові завдання. Друзі, ну і не забуваємо, що ми далі продовжуємо допомагати нашій армії також антидроновими рушницями. В лютому 15-те вже від нас антидрон пішов на українську добровольчу армію Дмитра Яраша. Це потужні хлопці, яким він був дуже потрібен і які зроблять з ними величезну роботу. І прямо зараз у нас в роботі ще дві антидронові рушниці, які вже ось-ось ми будемо відправляти нашим військовим. Не забувайте долучатися. Це тисячі людей до наших зборів долучилися, що дозволило це зробити. Причому не тільки з України, а й з інших куточків світу. Друзі, це просто неймовірно. Ну і, звичайно, продовжують працювати наші центри. Лютий для нас особливий місяць. Не тільки тому, що відбулося це жахливе вторгнення, але й тому, що в лютому, але раніше, 2 роки тому, 1 лютого, почали відкриватися Гончаренко-центри. За цей час ми стали таким осередком освіти, культури і допомоги після 24 лютого. І от хочу, щоб ви почули, як одна з переселенців розповідає про те, як їм допоміг Гончаренко-центр розпочати життя фактично з нового листа. Це дуже зворушливо. Послухайте. Я колись сюди приїхала, в мене чоловік пішов добровольцем воювати, і я так випала трохи в депресію, лежала вдома, а потім прийшла сюди на один тренінг, на другий, і ви знаєте, я трохи почала жити завдяки Гончаренко-центру, я почала відвідувати ще більше місць, соціалізуватися знов. Тому я думаю, якби не це,
то може я й далі лежала. Ще в лютому відбулася знакова подія. Укрпошта випустила фірмові марки, конверти та відкритки Гончаренко-центрів. Ну що, пес-патрон, бережись, в тебе тепер є гідний конкурент. Насправді марки присвячені Україні і освіті, і тому, як Гончаренко-центри по всій Україні фактично стали таким прихистком для освіти. І наші діти, підлітки, і сьогодні можуть продовжувати навчатися, вчити англійську мову, відкривати для себе можливість вчитися в Гарварді, в Оксфорді, читати Гаррі Поттера в оригіналі, чи слухати улюблених виконавців, розуміти, про що вони співають. Друзі, ну це насправді робота, яку ми разом з вами продовжуємо. В Одеській області відкрився перший Гончаренко-центр більше 2 років тому в місті Подільськ. А потім рік тому, після вже початку великого вторгнення російського, перший волонтерський Гончаренко-центр відкрився саме в Одесі. Тому саме в Одесі ми сьогодні на главпочтамті, який є дуже знаковим місцем для усіх, не тільки одеситів, мені здається, багато хто і в світі знає про це місце. Ми маємо честь презентувати марку і погасити нову серію марок Гончаренко-центри і Shelter for Education, яку розробила дуже талановита одеська дизайнерка Дар'я Філіпова. Можу навіть анонсувати, що наступний центр з Божою допомогою ми відкриємо в Харкові. Людей приходить дуже багато. У нас великий волонтерський освітньо-культурний центр. У нас безкоштовно отримують навчання з української мови, з англійської мови, безкоштовні курси підготовки до ЗНО або НМТ з української мови. Якщо там є запит від військових, від машин до якихось шкарпеток, ми відвозимо нашим пораненим хлопцям у шпиталі та лікарні речі необхідні, смаколики, їжу, ліки, робимо свічки окопні, збираємо теж і баночки, і все. Передаємо тканини, так як у нас приміщення маленьке, ми тканини збираємо, передаємо в більші центри для того, щоб плести маскувальні сітки. Всі разом. Разом натиснемо? Дивимося в камеру. Нашим знаком нашої мережі є оцей гончар, який насправді ліпить краще майбутнє України. І ми віримо в краще майбутнє нашої держави. Абстрактний загальний образ всіх людей. Здається, дорослих, про батьківство, яке захищає дитину, чи просто доросла людина, ми всі дорослі, котрі зараз захищаємо наших дітей. Ще неймовірна Україна, і це демонструє в тому числі наша робота. Є таке село Замглай в Чернігівській області. І от в село Замглай, воно, до речі, було окуповано росіянами. Так от зараз вони зібрали 2,5 тонни овочів для того, щоб передати їх мешканцям Миколаєва, які потребують. Від собі просто зібралися самі. І найуживаніші овочі, бобові, консервацію зібрали і відправили. Просто мешканці півночі, просто мешканцям півдня. Тому що Україна, вона єдина. Ну і ще один доказ незламності українців. Це наша ініціатива в Кропивницькому. Там для жінок-переселенок ми організували курси бровістів. І тепер вони навчаються, просто отримують таку спеціальність, з якою зможуть заробити собі на життя з мінімальною кількістю матеріалів чи інструментів. І от подивіться, як світяться жінки, в яких з'являється нова можливість в їхньому житті. Подивіться сюжет з Кропивницького. Чому саме переселенці? Тому що я вважаю, що вони в найбільш стресових умовах знаходяться в нашому місті, тому дуже хочеться їм допомогти, щоб вони, якщо не в своїй якійсь професії знайшли себе, так можливо, в чомусь іншому почали все спочатку. Великий шанс почати для себе щось нове в житті.
Ви плануєте далі розвиватися в цьому напрямку? Думаю, що да. Ну і наостанок, ми також допомагаємо людям, які стали жертвами російських воєнних злочинів. І ми збираємо зараз, наші адвокати-волонтери збирають свідчення і допомагають подати позов в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Тож, не дай Боже, якщо з вами, з вашими рідними таке сталося, то, будь ласка, ми можемо також вам допомогти. Можете написати нам на пошту, в імейл буде в описі цього відео. А зараз послухайте директора нашого Гончаренко-центра в Кривому Розі, який розповідає про цю нашу діяльність. Криворізький Гончаренко-центр координує проекти зі звернень до Міжнародного кримінального суду з приводу тяжких воєнних злочинів Росії. Звернутися можуть постраждалі чи їх близькі з приводу знищення майна, передусім житла, а також з приводу катувань, каліцтв, вбивств, зґвалтувань. Цей проект має на меті встановити вину і притягнути винних осіб до відповідальності і з високою ймовірністю отримати компенсацію. Декілька звернень вже були опрацьовані волонтерами нашого центру. Зокрема, одне зі звернень під час виїзду на деокуповані території мешканка села Нова Кам'янка Херсонської області нашим волонтерам надала відомості щодо загибелі двох синів під час артилерійського обстрілу. Ми впевнені, що міжнародний трибунал надасть оцінку кожному злочину та притягне винних осіб до відповідальності. Друзі, як ви бачите, ми активно працюємо. Гончаренко-центри незламні. Україна незламна. Перемога буде, друзі, за нами. Ми робимо в неї свій внесок. Ну і далі будемо допомагати самому головному – Збройним силам України. Долучайтеся, будьте з нами. В березні більше новин, крутих новин від Гончаренко-центрів. Слава Україні! Тримаймо стрій!